Троє людей загинуло, дві дитини. У реанімації у Запоріжжі вночі Таврія врізалася в електроопору. Водій на повороті не впорався з керуванням. Машина вилетіла на узбіччя та вдарилася у стовп. Троє дорослих пасажирів загинули на місці. Дивом вціліло дві дитини. Вони зараз у тяжкому стані у реанімації. У 5-річного хлопчика черепно-мозкові травми, переломи та численні забиття. У тяжчому стані 10-місячний малюк. Він на штучній вентиляції легень. Діти забезпечені усіма медикаментами. Зараз шукають рідних. Інспектори ДАІ з'ясовують усі обставини ДТП.